На святвечір прийнято готувати 12 пісних страв. Обов'язкова куття. Її приправляють маком, медом, родзинками. У кінці вечора батько, а за ним і вся родина, вставали за столу та дякували Господові за прожитий рік і просили про долю на наступний. Тернополяни розповідають, сімейні традиції бережуть і передають із покоління в покоління. Готуємо 12 страв традиційні. Нас, так як колись наша бабуся, мама готувала, так само ми. В першу чергу йде куття, звичайно, потім йде і вареники, і борщ, і пампушки з часником, все, що було на столі. На столі кладеться щіно під скатерть, потім кладемо часник, кажуть, щоб добре велося, ну і так, і дідух. Велике торжество, велике свято для нашої родини, тому що святий вечір, де збирається за столом вся родина, це закруглено столом, діти. Приходять внуки, ми вже дочекали внучаток. Несемо також в цей день до наших батьків вечеру. Понесемо до сватів наших вечеру, березовицю. Вони до нас прийдуть на вечеру, ми до них підемо. Як усіх українців. Родиною збираємося, гостей запрошуємо. Святий вечір починаємо з зірочкою. Дитина радується, дідуха ставимо. Вечеряємо всі разом. Я люблю колядувати. Різдво Христове – одне з найбільших 12 свят у році. Це день єднання та прощення усіх образ та незгод. Готуючись до Різдва, треба помиритися із ближніми, простити всі образи, аби з чистим серцем перед людьми і перед Богом зустріти новонароджене дитятко. Священники наголошують, попри святкування, гостини, наїдки і напитки, не забувати про справжнє значення Різдва для кожного християнина. Свята, перш за все, полягають в діленні радості, приносенні радості. І тут алкоголь не має такого значення, щоб через алкоголь ту радість виявляти, бо через алкоголь можна виявляється зазвичай багато чого поганого. Тому, перш за все, в це свято пам'ятати, що це є свято Господнє, якому треба святкувати, це великий дар його. І так свято сім'ї, де ми маємо ту радість, яку ми отримуємо від Господа, нести один одному.